Сільночі телеканалу М-Студіо. в ефірі програма діалоги. Сьогодні нас в гостях заступник начальника відділу із запобігання надзвичайних ситуацій Макачівського районного управління ДСНС України у Закарпатській області Михайло Росняк. Вітаю вас. Темою нашої розмови стануть безпечні канікули, адже багато начальних закладів вже завершили навчальний процес. Тому актуальним питанням є як. Провести літні канікули і повернутися до школи чи до навчальних закладів цілими, неушкодженими і здоровими. Дякую гарно за запрошення, котре ми вже у вас збираємося, обговорюємо. Я думаю, це все, що ми робимо, воно йде все на краще, у нас безпека збільшується. Я думаю, що було б гарно так поділити нашу передачу про те, де ми можемо зустрічати ці небезпеки? Тобто, це вдома в побуті, це може бути відпочинок на природі, це може бути відпочинок біля водойм. І що може статися біля, з біля таким відпочинком? Чудово. Давайте розпочнемо тоді з домашнього, якщо вам буде так зручно. Так, дивіться, у нас так само у нас, слава богу, закінчилися всі опалювальні сезони. Небезпеки, як такої в побуді стало трішки менше, але тим не менше ніхто не відміняв ще того, що діти люблять гратися з вогнем. Те, що в нас є так само ще є якісь небезпечні побутові побутова техніка, тобто це може бути пошкоджені якісь електропобутова техніка. Електроприлади Так, да, електроприлади, ті ж самі чайники, той самий кондиціонер. Він може бути десь пошкоджений, дитина може включити, від цього може початися коротке замикання, відповідно пожежа. Які дії дитини в цій ситуації? По-перше, це потрібно позвонити дорослим батькам, позвонити на на нашу лінію гарячу 101. Потім е, закрити органи дихання, ніс, рот. бажано е, зробити це якоюсь вологою тряпкою, якщо ні, тоді прикрити рукою і рухатися до безпечного місця. Після того, як в безпечному місці, вже тоді, відповідно, повторюємо цей алгоритм, дзвонимо до батьків чи до дорослих, або вже е, рятувальники будуть е, вже під'їжджають рятувальники, тоді зустрічаємо рятувальників, кажемо, що я тут, я на місці, я живий здоровий. Для того, щоб рятувальники не тратили час на пошуки дитини, яка вже врятована. Тому що, відповідно, поки йдуть пошуки, менше зусиль можна прикладувати до гасіння, до ліквідації цієї небезпеки. Яка ще небезпека на дитину може читувати вдома, оскільки є і небезпечні ігри. От... Ви правильно кажете, з сірниками, з електрикою. Що ще варто, на що ще варто звертати увагу батькам, щоб максимально запобігти будь-яким небезпечним ситуаціям під час літніх канікул? Ну, дивіться, ще може бути така небезпека. У нас зараз літо, і часто бувають грози. Гроза може застати як дитину, як в побуті, так може застати її десь на відкритій території. І, відповідно, дії мають бути зовсім різні. Якщо вас застала гроза в побуті, потрібно позакривати всі вікна, тому що коли вікна відкриті, йде е, протяг, і цей протяг може затягнути е, кульову блискавку, що є дуже небезпечним. Це можуть бути дуже такі катастрофічні, я би сказав, наслідки. Е, так само гроза може вас застати. Під час того, як ви десь їдете нами в автомобілі, відповідно для цього вже потрібно припаркуватися десь на узбіччі. Бажано, верніше, не бажано, або обов'язково не під деревами, не під якимось конструкціями, особливо металевими, тому що це все притягує блискавку, потрібно позачиняти так само вікна в машині. Якщо на машині є якась антенна, її потрібно або опустити, або прибрати взагалі. Третій випадок це якщо у вас застала гроза в лісі, відпочинок в лісі, у нас є ну, так само актуальним, як для дорослих, так і для дітей. Потрібно ховатися біля е, нижчих дерев, так як е, е, вищі дерева будуть, е, будуть вас захищати, тому що весь е, удар вони приймуть на себе. І так само можна бути якомусь на відкритій ділянці, чи поле, чи... Там під час якихось пильськосподарських робіт е, в таких випадках потрібно е, шукати якісь е, заглиблення, якось, е, нижче щось нульової точки для того, щоб сховатися від грози. Відповідно, так само ховатися під деревами не буде вже не дуже е, безпечно. І може ще таке бути, коли діти будуть гратися на водоймах. Кататися чи на якомусь човні, чи на катері. Відповідно, в таких випадках вже рекомендують якомога швидше добратися до дерева, до берега і там вже шукати безпечне місце для укриття. От кожного року перед кожними канікулами і в навчальних закладах, і вдома з дітьми проводять такі інструктажі з техніки безпеки. Наскільки важливо постійно, постійно дітям повторювати про можливу небезпеку, про алгоритм дій у випадку настання певної небезпеки? Наскільки важливо це, я би сказав, що це, це не, не закінчується ніколи і воно систематично повторюється завжди, тому що ну, діти, це такі, знаєте, розвідає такі трохи. Люди, їм треба частіше, набагато більше повторювати для того, щоб це все заклалося вже на якомусь такому рівні, щоб в якомусь випадку зразу вони вже собі пригадували, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. В нас зараз так само проходять. зробили в нас зараз і спеціально онлайн-курси. Ми вже здійснили таких 15 сеансів по онлайн-відео уроки. Охопили вже десь близько 700 людей, 20 різних навчальних закладів. Так само продовжуємо робити це. Так само в нас іде майже щоденно якісь рейди відпрацювання. Розказуємо людям і про безпеку на водоймах, і про якісь вибухонебезпечні предмети, і про безпеку в побуті. Тобто ця, це не закінчується ніколи. Ми кожен день над чимось працюємо. Якщо ми не виходимо на вулиці і не розказуємо, то ми проводимо якісь відеоуроки. Якщо ми не проводимо відеоуроки, ми вже якісь готуємо інформації для територіальних громад. Якусь для них інформаційно роз'яснювальну роботу проводимо. Надсилаємо якісь листи, все для того, щоб запобігти різних надзвичайних ситуацій. Звісно, запобігти лиху легше, ніж ліквідовувати його наслідки. Звичайно, звичайно, набагато краще, безпечніше і ефективніше запобігати. Літній сезон, період, коли всі прагнуть якомога більше бути на сонечку, піти десь покупатися, відпочити. А що варто знати діткам та їх батькам під час відпочинку на відкритих водоймах чи, наприклад, відпочинку в лісі, у парках? Ну, Перш за все, я би сказав, що відпочинок дітей має завжди супроводжуватися дорослими. Якщо це вдома, це можуть бути батьки, старші якісь брати, сестри, бабуся, дідусь. Якщо це. В нас так само буде оздоровлення дітей, то це мають бути вихователі, і так далі. Завжди має бути нагляд з боку дорослих. Потім друге, що варто знати, що для купання потрібно вибирати спеціалізовані місця. Такі місця будуть мати обстеження того ж самого дня. Такі місця будуть забезпечені якимось засобами для рятування на воді. Які місця будуть обладнані постом для рятувальника? Тобто там буде людина, яка слідить за всією водоймою і в разі чого зразу йде на допомогу? Друге, що би я сказав, що купання має бути не тривалим, так як потрібно робити паузи між купанням. Виходити на берег, трохи позагоряти, відпочити, не залишати без нагляду дітей. Якщо по можливості у нас є купа різних речей, різних нарукавників, рятувальних кругів, це все по максимуму дітей вчити. Для того, щоб купання було безпечним, вчитися цим всім користуватися і нагадувати про це, щоб вони завжди були в безпеці. А як стосовно лісу, не загубитися, не чіпати підозрілих рослин? Та... Борщівник, зокрема, дуже болюче питання зараз? Так, да, досить таке болюче питання. На рахунок лісу я б не рекомендував. Людині, яка не знає лісу, не заходити занадто е далеко, е брати з собою завжди якісь орієнтири, той самий компас, е той самий телефон, по якому можна зв'язатися, повідомляти, е куди ви йдете, у котрій ви маєте повернутися. Хоча б такий орієнтовний час, для того, щоб, якщо, не дай Бог ви б загубилися, щоб, е Ваші знайомі, чи ваші батьки, чи ваші друзі знали, що десь тоді ви маєте повернутися, а вас немає і потрібно якось на це відреагувати. Далі є ще така безпека лісових пожеж. Тобто, якщо ви зайшли в ліс, там би мало бути спеціальні місця, обладнані для того, щоб вогонь розпалювати. Якщо таких місць нема, потрібно. Прибрати сухе листя потрібно зробити якесь обвалування чи то з каменю, чи то з тої самої землі, не розпалювати близько вогнища біля дерев і слідити за тим, що після того, як вогонь вам вже вогнище не потрібно, слідити за тим, щоб ви його погасили і що воно точно не має ніякої загрози від цього вогнища. Це такі правила, які ми кожного року повторюємо дітям, так навчаємо їх. А от цього року ми маємо військовий стан, так як змінилася техніка безпеки, як змінився інструктаж для дітей у період військового стану. Чого варто навчити дітей ще? Тобто мається на увазі підозрілі, предмети, вибухонебезпечення, речовини, які можуть бути залишені. В нас так само є вже розроблені відповідні рекомендації, і під час цих відео уроків ми піднімаємо тему і вибухонебезпечних предметів, піднімаємо і тему так само і під час тривоги, як правильно, куди правильно ховатися, куди прямувати, і так далі. Ці всі питання ми піднімаємо в цих відео уроках. Розкажете трохи детальніше. Е, ну, трохи детальніше не дуже можу е, розповісти. Е, це все займається більше територіальні громади. Е, наше завдання. Ми це все доводимо на відеоуроки. Хто повинен дбати про інформаційне забезпечення в першу чергу? Батьки чи все-таки є встановлені особи? Е, я би сказав, що це має бути комплексний підхід. Дитина йде в школу. Е, Перед тим, як вона туди вирушила, то провели якийсь інструктаж, правильно як дотримуються правил дорожнього руху, дитина пішла в школу, там їй розповіли на уроках, на заняттях, як потрібно вести себе вдома, побуті. Так само, відповідно, вдома має бути якась. Ці розмови варто піднімати, в тому немає нічого такого. З дітьми потрібно працювати в комплексі для того, щоб. Чим більше ви з горта, тим більше вона і залишиться в голові, тим краще вона буде реагувати на ту чи іншу ситуацію. Чи відзначилися цього року, можливо, якісь особливі випадки, коли саме діти потрапили в небезпечні ситуації завдяки своїй або необізнаності, або небезпечним іграм? Ні, в нас цього року. На щастя, у нас, в принципі, все спокійно, без таких надзвичайних ситуацій. Але ми маємо маленьку дівчинку, яка стала героїною, яка врятувала своїх братів-сестер, не запанікувавши, знаючи, що робити, вона швидко відреагувала і врятувала своїх братів-сестер. Такий випадок у нас вже був минулих років. Mm -hmm. mm -hmm. Так, я теж пригадую Тетянка Тулойдан. А що б ви побажали нашим телеглядачам на останок? До чого б хотіли закликати в першу чергу батьків і нагадати діткам? Я би побажав їм гарного, хорошого, спокійного літнього відпочинку, а головне безпечно. Дотримуйтесь правил як пожежної безпеки, так і правил поводження, відпочинку. І ваш відпочинок принесе вам тільки хороші емоції, спогади. Все вас буде добре. Дякую вам за цю розмову, за дуже корисну інформацію, адже говорити про це важливо. Нагадую, що це була програма Діалоги. Сьогодні нас в гостях Михайло Русняк. Говорили ми про безпечні літні канікули для дітей. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. На все добре!